Хороброму українському народу, який представляє президент країни. Саме так сформульована назва переможця премії Сахарова від Європейського парламенту. Цьогоріч її присудили саме нам. Розлогіше дивіться про подію у нашому сюжеті. У середу, 19 жовтня, Європейський парламент нагородив народ України премією Сахарова за свободу думки. Її присудили за боротьбу українців проти російського вторгнення. Шановні колеги, маю честь оголосити, що премію Сахарова за свободу думки 2022 року присуджено відважному народу України, в особі президента, обраних лідерів та громадянського суспільства. Також Роберта Мецола зазначила, що український народ ризикує своїм життям, захищаючи європейські цінності, такі як свободу, демократію та верховенство права. Ця нагорода для тих українців, які борються на своїй землі, для тих, хто мусив тікати, для тих, хто втратив рідних і близьких, для всіх тих, хто стоїть і бореться за те, у кого і в що вірить. For who and what they believe in. Своїми думками щодо нагородження поділилися жителі столиці України. В сучасному сьогоденні українці – це та нація, яка показує всіма своїми діями, волонтерським рухом, своїм відношенням до того, що відбувається зараз, що ми готові і ми можемо будь-яким способом відстоювати свої права. Я вважаю, що ми в цей час, в цьому році, як найбільше показуємо, що ми відстоюємо свою думку, свої права, свою незалежність в цій війні, яка нікому не потрібна і взагалі чого вона трапилась, і нас підтримує весь світ, і це ще один доказ цього. Нагорода передбачає грошовий приз розміром 50 тисяч євро. Його розподілять серед представників українського громадянського суспільства. Премію за свободу думки започаткували на честь радянського дисидента Андрія Сахарова. Її присуджують щорічно з 1988 року окремим особам і організаціям, які захищають права та основні свободи людини. Prize, knowing it would encourage human rights defenders.